Наталія Пігур – волонтерка, громадська діячка та практичний психолог. Керівник благодійного соціально-розвиваючого проєкту «Містечко доброти» та директор соціального напрямку благодійного фонду «Альфа-НІК». Доброго вам ранку! Сьогодні будемо говорити про містечко доброти, а зокрема будемо більше навіть говорити про захід, який відбудеться 16 лютого об 11:00 в Палаці творчості учнів. Власне, що це за захід, чому він приурочений і що це за проєкт, будемо про це все говорити. Давайте по порядку, починаючи з самого заходу, власне. Сам цей захід, як проєкт, з'явився більше 4 років тому. Ми намагаємося його проводити раз на 2 місяці, ну, інколи більш перерва між заходами, там до 4 місяців. Проводимо ми його, в принципі, в теплий час у Каштановому сквері. А цього року нам запропонували провести його в будинку вчителя. Ми проводили 22 грудня. І зараз, 16-го, будемо проводити у Палаці творчості учнів. Про сам захід. Хто туди може завітати? Що там буде на цьому заході? І для чого, власне? Найголовніше, для чого він? Цей захід спрямований на соціалізацію дітей з інвалідністю. Він спрямований на інклюзію. Ми хочемо, щоб у нашому Миколаєві, взагалі в нашій Україні, був створений інклюзивний простір, де діти з інвалідністю будуть включені у соціальний простір, у життя, і вони будуть відчувати себе повноцінною частиною цієї спільноти. Ну, паралельно із цим відбуваються різні майстер-класи, так різні ігри. Можна буде завітати на ту ярмарку, придбати якісь товари. І гроші, я так розумію, ці підуть не просто лише тому майстру, так, який виготовляє. Ось цього разу ми проводимо благодійний ярмарок, який спрямований на збір коштів для лікування Даші Калиш. Це маленька дівчинка, яка потребує пересадки печінки, і її операція коштує 70 тисяч євро. Я знаю, що багато хто долучився вже, так? Так. Як, власне, відбулося? Це вас знайшли батьки, чи ви самі знайшли? Так, знайшли батьки. Ми вийшли через спільних знайомих. Ось так. Взагалі, до заходу долучилося дуже багато організацій, і громадські організації, такі громадські організації, як «Мрії дії», «Сильний разом», «Доступний світ», релігійні спільноти, долучилися просто майстри, пан Чоколати, дуже багато людей, які спрямовують свої сили на створення цього заходу. Наскільки важливо є проведення цього, взагалі, таких проєктів, таких заходів? Це об'єднує людей, об'єднує дітей між собою. Ви знаєте, коли діти один одному в чомусь допомагають, міняється їх внутрішня суть. І вони розуміють, що в цьому світі вони живуть з певною ціллю. І знаєте, я дивлюся на тих дітей, які приймають від заходу до заходу волонтерів, підлітків, вони стають добрішими. І ось цей захід, ми на ньому запросили дітей, яким ми допомагали раніше. Тому що багато питань, як відчуває себе одна чи інша дитина. Ті діти, які зараз не проживають в Миколаєві чи в Україні, вони запишуть ролики привітання. Ми дуже вдячні Палацу творчості. Вони повністю готують концертну програму, і їх майстри долучилися до майстер-класів. На даний момент нас вже зареєстровано 15 майстрів. На зараз саме якраз світлинка Дар'ї, так, можливо, декілька слів про саму дівчинку, так, чому вирішили дуже багато, ну, не те, що чому вирішили допомогти, просто дуже багато дітей, кому потрібна така допомога, так. На кожен захід ми беремо одну чи дві дитини. Насамперед, наша ціль не стільки зібрати кошти, а скільки інформаційно допомогти батькам, щоб на цю дитину звернули увагу. Тому що є різні захворювання, різні складності. Дійсно, так, навіть у нашому Миколаєві дуже багато дітей, які потребують. Ми
знаєте, як до кожного заходу своя дитина. Якось так виходить, що просто звертаються люди, і ми вже чи благодійні фонди, чи просто самостійно. І ми вже підключаємося на допомогу їй. Але ж є люди, які навпаки в своєму горі замикаються, закриваються, так? Чи розшукуєте ви таких, наприклад? Так, ми чи траплялося так? Доводилося навпаки казати, що потрібно бити на сполох, потрібно просити допомогу, щось робити, так? Я не можу сказати, що зараз більш відкриті люди. І в своєму горі вони готові ділитися, тому що тут на кону йде життя дитини. І це дуже відкрита, гарна родина, в якій дві дівчинки. Я на самій зйомці, коли вони були, вони дуже залежні одна від одної, підтримують і переживають одна одну, незважаючи на те, що їм всього більше року. Тобто дуже такий емоційний так. Контакт вже відчувається, так? Якщо трішки повернутися до самого заходу і, наприклад, заохотити наших глядачів обов'язково долучитися до цієї гарної, доброї справи, що там можна буде побачити, так? Побачити... Яка вікова категорія можлива? Побачити можна буде дуже багато. Насамперед будуть дуже цікаві майстер-класи. Вони різного спрямування і охоплюють вік дітей від 3 років до 12 років. На ярмарку буде дуже багато смаколиків. Також ми запрошуємо цікавого хендмейду. Мрідій надасть різні вироби з логотипом нашого міста «Миколаїв на хвилі». Також в програмі будуть багато ігрових моментів, сюрпризів, тому ми запрошуємо всім всіх. Цікаво, так? Так, так. Ми намагаємося запрошувати, навіть зараз облаштовуємо вирішуємо проблему з тим, що приїхали дітки з інвалідністю, яким важко дістатися до цього місця. І бажаємо, щоб було як можна більше різних дітей, різного віку, різного статусу, незалежно від якихось проблем чи фізичних, чи соціальних. Але хочеться все ж таки зазначити, що зараз ще триває карантин, тому на такі заходи бажано все ж таки дітей вводити, які здорові, так? Ну, так, це звісно. Це для батьків нагадування, тому що, звичайно, що коли вдома дитина, хочеться її кудись відвезти, так? Але от як маємо таку можливість, добре, що маємо, але все ж таки нагадую, що якщо ваша дитина не так добре почувається, то краще не ведіть для того, щоб всі діти не захворіли. Будемо сподіватися, що до 16-го вже знімуть, і наші діти будуть здорові. Давайте нагадаємо, куди варто завітати, о котрій годині розпочнеться, до якої години плануєте проводити всі ці заходи? Ми вас запрошуємо 16 лютого об 11 годині у Палац творчості учнів, який знаходиться на Адміральській, 31. Починаємо ми об 11 і так плануємо, що майстер-класи закінчаться десь біля 15 години. Я вам дякую, що ви до нас завітали. Друзі, нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була сьогодні Наталія Пігур, керівниця благодійного проєкту «Містечко Доброти». Ми більше дізнавалися саме про цей соціально розвиваючий проєкт, більше дізнавалися, чому варто завітати і як долучитися до такої гарної справи. Ще раз вам дуже дякую.